черговій сесії депутати мають розглянути питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальним підприємствам шляхом надання поворотної фінансової допомоги на безоплатній основі на 2022 рік. Але, як пояснив начальник управління ЖКГ, мова в цьому проєкті йде не про надання коштів підприємствам, а навпаки про повернення раніше наданих допомог у міський бюджет. Програма передбачає більш балансування бюджету. Цією програмою передбачається повернення коштів, які були надані комунальному підприємству «Смілокомунтеплоенерго» та КП «Ветгео». Але «Смілокомунтеплоенерго» буде повертати кошти в бюджет вже з цього місяця, з грудня. Водоканал залишається в ліквідній масі, ми виступаємо як члени кредиторів. Кожен квартал ми будемо цю програму у 2022 році зменшувати на ту суму, яку вони повертають. Також наступним рішенням депутати затвердять і графіки повернення коштів в бюджет. Даним рішенням вносимо зміни в графіки повернення, пролонгуємо існуючі договори на 2022 рік. По графіку повернення жовтень, листопад, грудень 2022 року. Таких у нас 14 рішень. Так а чим вони відрізняються, ці рішення? Різні роки, кожне дня. З 19-го року і закінчується 20-м. Тут 20-м, а там кожне. Отака табличка є. Окреме рішення, окремий договір і окремий графік повернення. І тепер ці всі підписані договори потрібно змінити графіки повернення. І по цих графіках, коли вони нам повернуть? Ми ставимо на жовтень, листопад, грудень, розбиваємо на три платежі. Вони не можуть нам сказати чітко, коли вони будуть повертати. Тобто у нас з грудня 2021 року вже буде починатись повернення. Тобто нашими підписаними договорами передбачено, що є право дострокового повернення.